Привіт! Я Арт-єнот, і я тут, щоб запевнити тебе, що іноді обирати не обов'язково. Оскільки я арт-єнот, а не лекторій Барбари Шер, давайте вже перейдемо від книжного життя до реального. Як ви вже знаєте з попередніх відео, сканери часто захоплюються чимось новим і часто не завершують справи до кінця. Я сканер. Я часто захоплююсь новими речами і часто не завершую щось до кінця. І сьогодні я представляю вам свій музей незавершених проєктів. Почнемо з книг. 3 роки тому я приїхала в Нідерланди, і щоб підтягнути свою англійську, я купила книгу англійською. Книга фентезі. І я люблю фентезі. Але я люблю читати і розуміти фентезі. Я люблю занурюватися в книгу. А читати англійською, щоб підтягнути англійську, виявилось не так цікаво. Тому я почала і так і не закінчила. Пройшло 3 роки. Ось ця краса. Можливо, одного дня. Можливо, одного дня. Ще одна книга, яку я не дочитала, але поки що не дочитала, це ще одна книга Барбари Шер «Мистецтво мріяти». Ось ця книга. І ви можете помітити, скільки закладок у мене тут є. Не дочитала я її тому, що, як я вже сказала, я люблю занурюватися в книгу. Пірнати, знаєте, з головою. Але в цій книзі багато вправ. І якщо я не роблю якусь вправу, мені здається, що я не повністю виконала свій обов'язок перед цією книгою. Залишилось трошки більше, ніж половина. І я думаю, що її я таки дочитаю. І, скоріш за все, я зроблю це в цьому місяці. Сканер і обіцянки. Ми подивимось на це. Другий незакінчений проект – це турецька мова. Я почала вивчати турецьку мову десь 2,5 роки тому. Це була моя своєрідна психотерапія, тому що я люблю мови і я люблю вивчати мови. На жаль, я люблю не всі мови, як виявилось, бо можна ж було і нідерландську вчити. Але ні, турецька. Чому? Ніхто не знає і я не знаю. Розмовляти я навчилася. Але у мене було кілька зошитів, в яких я записувала правила, приклади, вправи і так далі. Але там було дуже багато матеріалу, до якого я, скоріш за все, ніколи не повернусь. І от я загорілася ідеєю переписати все в один блокнот, тільки найважливіше. Тільки правила, тільки те, що мені знадобиться, може знадобитися будь-коли. Я почала. І я навіть викинула 2 зошити. Але залишився один дуже товстий юнак. Тут багато сторінок, і він заповнений повністю. А от блокнот, в який я переписувала правила, має аж 4 розвороти. Я, звісно, оформила це, все дуже гарно. Але розворот 1, розворот 2, 3, 4. Все. Це все, на що я спромоглась. Тож, знову ж таки, можливо, одного дня. Наступний експонат – це скетчбук. Я маю зізнатися, що ніколи в житті я не закінчила жодного скетчбуку. Так, щоб він був заповнений від корки до корки – ніколи. Цього малюка мені подарувала подруга. Він мені дуже подобається. Там є єнот. Але його я також не те, щоб заповнила. Цей скетчбук подруга надіслала мені поштою, точніше перевізником в Нідерланди. Це дуже дорогий мені подарунок. І я хочу використати його за призначенням. Хочу, щоб в ньому було багато малюнків. І так, звісно, я хочу, щоб там було багато красивих малюнків. І це іноді трошки гальмує процес, тому що я починаю занадто багато думати про це.
Ще один художній експонат в моєму музею – це недомальована картина. Її я почала не так давно, не 2 роки тому, всього-навсього місяців 7. У мене знову ж таки була ідея зробити, можливо, триптих або просто серію робіт. Я люблю все, що світиться, і я придбала фарби, що світяться в темряві. Але вони досить прозорі. І я не знаю, скільки шарів мені треба накласти один на одного, щоб воно виглядало пристойно. На цій картині у мене була жовтувата підложка, і крізь крильця метелика вона все ще просвічується. Мене це трошки дратує, але ми вчимося на своїх помилках, правильно? Більше того, я не вгадала з композицією, і спочатку я намалювала 2 метелика і 1 півник, але півник був замалий, метелики були завеликі, дуже багато простору. Словом, прогадала. А прогадала я тому, що я не зробила жодного ескізу і не подивилася, як композиція буде вписуватися в цей формат. Поспішиш, тричі будеш перероблювати. Отже так, цей експонат недороблений, але все ще має потенціал і все ще має надію. Я все ще маю надію, що одного дня я це домалюю. Ще один експонат – це алмазна вишивка. Досі не знаю, чому її називають вишивкою, бо, по суті, ти приклеюєш камінці на клейкий папір. Ти нічого не вишиваєш, ні голки, ні дірок, нічого. Але за цей проект мені не соромно від слова зовсім, тому що це моя медитація. Навіть якщо це займе рік, щоб закінчити цю роботу, мене все влаштовує. Коли я стомлена, коли я хочу розслабитися, мені достатньо 20 хвилин просто потицяти ці камінчики, подивитися, як вони блищать, і все, моя душа задоволена. І ще одна проблема із цими вишивками – це те, а куди їх дівати після того, як вони закінчені. В мене вже є 2, і нещодавно я знайшла рамки для них, і вони вже висять в кімнаті і в залі. Але оскільки ми орендуємо цю квартиру, ми не маємо права сверлити стіни або робити якісь кардинальні зміни, ремонт і так далі. Тож залишився тільки один варіант, куди я можу повісити цю картину. І це ось ця стіна. Але якщо я повішу її туди, то кожної неділі ви будете бачити хвіст Павича. Тільки хвіст. Тож це, я би сказала, навіть не музейний експонат, а робота в процесі. Останній експонат з початого і незакінченого – це мій біль. Светрик. Проблема цього творіння у тому, що я була дуже нетерпляча. Я почала його в'язати десь приблизно за місяць до Нового року, і я розпустила цей светр 2. Перший раз я зв'язала лицьову частину, і коли я приклала її до свого чоловіка, власне, за планом це мав би бути подарунок. Виявилось, що светр на нього якраз. І все б нічого, але мій чоловік не носить речі якраз. Він носить речі трошки більші, щоб, знаєте, вільно рухатись. Тож зі сльозами на очах я розпустила всю половину светра. Добре, подумала я набрала замало петель, я набрала більше. Ми поїхали одружуватися, і коли ми повернулися, я продовжила в'язати. Чому я не додумалася поміряти на середині светра, або хоча б трошки раніше, я не знаю. Але я знову дов'язала рівно половину. Я зв'язала лицьову сторону, я закрила петлі. Тож половинка светрика, вона була вільна. Я могла зробити отак. І поміряти. Нарешті. Без спиць, які обмежували розмір светра. Він виявився завеликим. Я навіть не стала його розпускати. Я почала в'язати прямо з нього. Звісно, що я не встигла ні на жодне Різдво, ні на Новий рік, ні на Старий Новий рік. Я просто не встигла. А потім потепліло. А потім ми переїхали. Тож я майже дов'язала 2 половини. Ця половинка повністю готова, а на цій не вистачає буквально, я не знаю, сантиметрів 5, може 7. Але
Це небагато. Порівняно з розпущеними светрами, це небагато. Дуже мало залишилось. І мені всього-навсього треба дов'язати рукава. Але ж літо, які рукава, який светр? Навіть в Нідерландах не так холодно, щоб носити цей светр. А це, щоб ви розуміли, шерсть. Але нічого, я дороблю, не ставлю хрест. Але у мене є 2 проекти, які настільки не закінчені, що навіть не початі. На Різдво мій чоловік подарував мені дуже гарну річ, дуже емоційно теплу. Це наша книга пригод. Проблема полягає в тому, що я хотіла почати спочатку. Тобто книга наших пригод починається з нашого знайомства. Ми познайомилися 3 роки тому. І проблема навіть не в тому, щоб роздрукувати фотографії, вклеїти їх, написати опис. Проблема в тому, що фотографії були на телефоні, який втонув. Це була одна з наших пригод. Тож час іде, пригод стає більше, а я не вклеїла жодного фото. Можливо, мені варто зробити рубрику «Заповнюю книгу пригод» або якийсь апдейт. Чесно кажучи, я б залюбки створила рубрику для скетчбуку. Можливо, і справа пішла би швидше, і вам було би цікаво подивитись. І останній експонат, мені навіть показувати нічого. Ну, власне, показати я можу, але це пустий холст. Що це за проєкт такий, запитаєте ви? А я вам скажу. Моя подруга попросила мене зробити картину зі слоненятками. І я сказала добре. Добре, я сказала, але нічого не намалювала. Бо знову ж таки, спочатку було весілля, потім Новий рік, потім 4 дні народження, а потім ми переїхали. І якось було і не до светрика, і не до картини, і взагалі ні до чого. Але оскільки усі попередні експонати стосуються лише мене, добре, книга пригод 50/50. Секундочку, 60/40. Це все-таки моя книга, просто пригоди наші. Але в ситуації з картиною це вже зобов'язання. І все ж таки було би добре намалювати тих слоненят і віддати людині, щоб вона раділа. Тож я знайшла вихід. Оскільки кожного тижня я щось фільмую, я пропоную вам стати свідками того, що я роблю цю картину. Тобто в наступному з відео з вами я намалюю цю картину. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, якщо у вас також є незавершені проекти, тепер ви впевнені, що ви не одні і що це нормально. Сяйте яскраво, пануйте над своїм хаосом і до зустрічі у наступних відео!